зібрав 210 тисяч гривень та купив собі БМВ і погасив кредити. У цьому підозрюють вінницького військового бухгалтера. Бійці кажуть, більше місяця він не виплачував зарплатню воякам АТО. Фінансист постійно відбріхувався, мовляв, гроші ще не перерахували або їх просто немає. Таким чином, без кровно зароблених залишилось 60 вояків 9-го батальйону територіальної оборони. Понад два місяці немов у пеклі. Боєць батальйону територіальної оборони Дмитро Смигунов розповідає, по декілька днів доводилось жити в окопах. На передовій був зі звичайним автоматом, а відстрілюватись доводилось від танків та БТРів. За те, що ризикував життям, боєць каже, не отримав ані копійки. Була, значить, крадіжка грошей наших атовських один раз. Зараз там ведеться розслідування. Ця людина зараз затримана, і ми чекаємо після цього розслідування, щоб нам виплатили гроші. Ошуканими себе вважають більше півсотні вояків. Нарікають на бухгалтера. Купив БМВ, їздив, побив її, програв остальне. Красота. Хто за цим слідкував? Є люди, які не отримали гроші взагалі. Відсутність грошей бухгалтер пояснював по-різному. В основному казав, що їх не перерахували. У військкоматі ж запевняють, зарплатню видавали вчасно. Просто дехто із бійців відмовився від банківських карток. Написали доручення, відмовились оформляти картки, мотивуючи різними причинами, і начальник відділу фінансового забезпечення отримував кошти тут, і готівку відвозилась в особовому складу, роздавали. Саме із зони бойових дій до військової прокуратури горе-бухгалтера привіз командир 9-го батальйону територіальної оборони. Військові кажуть, за вкрадені 210 тисяч гривень фінансист купив потриманий БМВ та погасив свої кредити. На сьогоднішній день за рішенням суду він взятий під варту, застава у розмірі 1 мільйона гривень. Резонанс даної ситуації в тому, що даний посадовець, перебуваючи безпосередньо з підрозділом військовою частиною в зоні антитерористичних операцій, вчинив даний злочин. Наразі триває слідство. Якщо провину бухгалтера доведуть, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. А з бійцями найближчим часом обіцяють розрахуватись. Оксана Святенко, новини, телеканал «Віта».